Сьогодні вночі внаслідок аварії загинув 30-річний чоловік. Він намагався перетнути окружну дорогу поряд з тютюновою фабрикою, де його шлях перервав автомобіль, який скоїв наїзд на пішохода, після чого залишив місце ДТП. Інформація про події внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. А ось пішохідний перехід на вулиці Людвига Свободи. Тут чоловік у нетверезому стані спровокував ДТП і теж вирішив втекти. Проте патрульним все ж таки вдалося затримати громадянина, доставити його, запросити до медичної установи, а саме до обласного наркологічного диспансеру, де громадянин пройшов огляд на стан сп'яніння, який показав 1,7 проміле алкоголю в крові. Це більше ніж 8 разів перевищує норму. Як нетверезий водій Деосен скоїв зіткнення з автомобілем Volkswagen, бачили і місцеві мешканці. Зокрема, ось ця жінка. Вона каже, що за кермом Volkswagen, у який врізався п'яниця, знаходилася її подруга. Підбіжали його якісь друзі мгновенно, тобто почали там щось у нього спрашувати, там хтось йому дав по лицу, ну, видно, зрозумів, що він не вміняємий, чоловіка потрібно якось привести в сознання, розумієте, ну, я возмущена, я сама водитель, і я не розумію, тобто стільки у нас аварій, і як можна їздити в такому стані. Ну, він був п'яний, він таксист, представте. Патрульні склали на громадянина одразу 4 адміністративні протоколи за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП, керування транспортним засобом з ознаками сп'яніння, дрібне хуліганство, а також злісну непокору поліцейським. Світлана Яченіна, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості.